Чому агент 007 опинився у лікарні? За що пропонують штрафувати туристів у Чорногорії? Та де працюватиме перше у світі підводне таксі? Про це в нашому огляді. Жертвами негоди у США стали щонайменше семеро людей. Центром країни пронеслися потужні бурі та одразу кількадесят торнадо. Найбільше дісталося Міссурі. Стихія добряче пройшлася по столиці штату Джеферсон-Сіті. Там серйозні пошкодження будівель та інфраструктури. У деяких містах в Оклахомі і Канзасі через загрозу підтоплень оголошена евакуація. В Арканзасі загроза руйнування дамби на одній з місцевих річок. У Римі туристи зафільмували драматичний порятунок під час пожежі. Мешканець 4-го поверху півгодини просидів на кам'яному виступі стіни, за якою вирувало полум'я. Рятувальники спочатку збили вогонь потужними струменями води і вже тоді підняли кран, щоб безпечно зняти погорільця. Чоловік не постраждав, а от помешкання стихія зруйнувала майже дощенту. Агент 007 загримів до лікарні. Акторові Деніелові Крейгу зроблять операцію на щиколотці після травми, отриманої під час знімання 25-го фільму «Бондіани на Ямайці». Представники артиста запевнили, втручання незначне, і за два тижні Крейг має повністю відновитися. Як саме він дістав травму, не уточнюється. Прем'єра чергової серії шпигунської саги, офіційна назва якої поки залишається в таємниці, відбудеться у квітні наступного року. У Нью-Йорку розпочався щорічний тиждень флоту. Його відкрив парад суден. Уздовж узбережжя пройшли військові катери, човни берегової охорони та пожежної служби. Один з них розважив публіку кольоровим фонтаном. Тиждень флоту проводять уже понад 30 років напередодні Дня пам'яті. У його рамках організовують екскурсії, концерти та інші заходи, щоб звичайні люди могли зустрітися з моряками та більше дізнатися про можливості сучасних морських служб. Підводна мандрівка за онлайн-викликом. В Австралії сервіс замовлення таксі за допомогою мобільного додатку запустив нову послугу переміщення за вказаним маршрутом океанськими глибинами. Проект поки що розрахований на екскурсії вздовж великого бар'єрного рифу і коштує недешево – близько $2000. Експериментальний атракціон працюватиме до 18 червня. Надалі ініціатори обмірковуватимуть доцільність підводних мандрівок і в інших місцях. 600 євро штрафу за прогулянку в бікіні. Таке суворе покарання пропонують запровадити на чорногорському курорті. За виховання туристів взялася влада Будви і запрошує жителів долучитися до розробки правил міського життя. Серед ініціатив – штраф на 500 євро за появу на вулиці з оголеним торсом та 700 євро за споживання їжі та напоїв у громадських місцях. Нові правила мають регулювати такі сфери життя, як паркування, сортування сміття та інше. Обговорюватимуть їх упродовж двох наступних місяців. У Мексиці на аукціон виставлять конфісковані автівки преміум-класу. З молотка планують пустити 82 ламборгіні, порше, броньовані джипи та мінівени, що раніше належали місцевим мафіозі, наркоторгівцям і корупціонерам. Уторговані гроші уряд обіцяє інвестувати в розбудову найбідніших регіонів.